Привіт, друзі! Нарешті у мене виїзд на природу з ночівлею. 24 години на березі ставка. У планах рибалити, смажити м'ясо, а завтра я приготую козацький куліш та зварю смачний глінтвейн. Залишайтеся зі мною, буде смачно, душевно і атмосферно. Для мене час, проведений на природі, це ідеальний відпочинок. Запрошую і вас насолодитися звуками природи, співом пташок та кваканням жабок. Готуємо найперше смаколики для риби. У мене тут варений горох та прикормка. Змішуємо і закидаємо, аби рибка прийшла годуватися, та ставимо вудки. Організовуємо табір сьогодні без намету, бо вночі буде морозно. Розкладаємо речі і поспішаємо, бо треба встигнути заготовити дрова до того, як стемніє, розпалити багаття. Весна – час, коли все оживає. Природа пробуджується після довгого сну. Листя починає зеленіти, вода знову тече швидко і весело, а повітря наповнюється ароматом свіжості. Особисто я дуже люблю проводити час біля води, біля річки, біля ставочку. Ось так, коли пташки щебечуть. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви теж полюбляєте такий відпочинок. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А ще напишіть, що було б цікавим, аби я приготувала наступного разу на природі. Ну нарешті, час розводити багаття. Вогонь – одне з найдавніших відкриттів людства, а й досі гіпнотизує. Вогонь – це тепло і світло, можна приготувати їжу та зігрітися. Вогонь на природі – це серце табору. Живий вогонь. Він тріщить, жевріє, дихає. У кожній іскрі щось первісне, забуте. Сидиш біля багаття і ні про що не думаєш. Просто дивишся, як полум'я танцює, як дим піднімається в небо, як тепло торкається рук і обличчя. Тут біля вогню все здається простим, час сповільнюється, думки розчиняються у тиші, а серце заспокоюється. Це момент, без слів, без планів, без поспіху. І цього достатньо. М'ясо на вогні – проста й смачна страва. І нічого не треба видумувати. Додав спеції і готово. Легкий вітер, спів пташок, дзюрчання води – це не просто звуки, це як музика спокою. Тут дійсно хочеться зупинити час, посидіти мовчки, подивитися на хвильки, як сонце грає на воді. Весна вчить цінувати прості речі. Тепло сонечка, шелест трави, тиша, тиша, що говорить більше, ніж будь-які слова. Час, проведений на природі, це не втеча, це повернення до себе, до джерела, до справжнього. І саме тут, біля води, я це відчуваю по-справжньому.